час посадки в поезд бути взаємно вічливими та надавати пріоритет у першочерговій посадці в поїзд. Шановні пасажири, не залишайте свої речі без нагляду. Не довіряйте їх випадковим знайомим. До ваших послуг на першій платформі цілодобово відкрита стаціонарна камера зберігання. Шановні пасажири, посадка в поїзд здійснюється за пред'явленням поїзного документа та документа, що посвідчує особу. Пасажири, які здійснюють поїздку за пільговими та безкоштовними проїзними документами, зобов'язані пред'явити поїздку свідчення за умовою обов'язкового пред'явлення документу, що підтверджує. Для перевезення ваших речей.